Включив, да, вже все знімаєш? Так, коротше, всім привіт, з вами знов мій блог. І зараз ми такі прикол зробимо, що на вулиці сніг. Альон, блін, ти кончений, у тебе руки з дупи, чи ти не вмієш знімати нормально? Коротше, на вулиці немає снігу, але зараз ми зробимо такий прикол, що всі будуть сміятися, пойдемте там. Альо, знімай нормально, блін, пішли. Ще такий прикол. Та дивись, та мене знімай, мене. Так, йдемо, коротше, зараз ми. Так, акуратно тут. Так, готов? Короче, так, все, знімай, знімай. Що там, малявка? Як там? Сніг є? Нормально? Не скучаєш? А так! Її знімай, її знімай! Пішли, блін, пішли, Ваня! Слухай, давай мені зараз ще одне відео знімеш. Там в мене вже там мама. Хто тебе там чекає? Ну, зараз знімеш мені відео і вали собі куди хочеш, давай? Ну тільки донесе. Ага. Все, я не розмовляю в кадрі. Знімаєш? Ага. Привіт, маман! Знімаю цей відео спеціально для тебе. І цим відосом хочу тобі сказати, що ти мені взагалі не потрібна, і я можу прожити без тебе. Отож, це моє свідоцтво про народження. Ти що, ти зовсім? Ти що не знімаєш? Я таке не буду знімати. Ти що, хочеш, у нас була лише одна слова? Це мені додому потрібно. Та куди ти поворись? Давай не знімемо! Кому ти потрібна взагалі? Вали собі! Всім привіт, мої підписчички! І зараз я вам покажу свою маман. Коротше, зараз буде такий прикол, всі будете сміятись. Рахуємо до п'ятьох. Раз, ти два, шлюха, три. Ти шлюха, так мама берісся, ти дурню! Ай-яй-яй! Беру, быстро! Мамо! Бабусь, ай! Знімаєшся, побери! Мамо! Да руки обери! Дітаж, руки обери! Руки обери! Одна не кобила! Ах, ти можеш піонерку подумати! Ай-яй-яй! Ах,
щоб я тебе вообще не видела никогда в жизни своей. Коза какая. Ну и будь ласка, дура! Що ж, всім привіт, мої підписники. Сьогодні перший день того, як я відкладала собі в будинку. Отож, зараз я покажу вам, де я хочу буду ночувати сьогодні. Така година. Якщо ти здохне, ніхто не заслужиться. Ти якась дихать, у мене ще є купа справ взагалі. В тебе нема ніяких справ. Та ні, у мене ж канал, я відоси знімаю. Відоси? Які відоси? Вони нікому не потрібні. Але хоча б друзів дивляться. В тебе немає жодного друга. Не знаю. Що ти взагалі знаєш? Які квіти любить твоя мати або хто твій батько? Не знаю. Може додому повернутися? Раз, дума, що тебе не чекає, мати, більше, перший, другий, може зася? І без порадних відосів. Ти сієш навколо себе лише отрут. Навіть та, що народила тебе ненависть. А ти знаєш чому? Неправда! Thank you.
сподіваюсь, ти не зробила те, про що обіцяла. Вона, до речі, хвилюється, і я те. Так, Платон, забери ноги з партою. Давайте, посідайте всі швиденько. Так, сіли, я сказав, і роти позакривали. Так, заходь давай. Заходь, чого ти боїшся? Заходь, заходь. Так, це наша новенька. В смислі, ваша новенька. Заходь, давай, не бійся. Почувай себе, як удома. Thank you.
Сварилися. Сьогодні бачила на її обличчі синці. 26 жовтня. Я написала тиждень. Капець. Все, мені капець. Треба втікати з дому. Новий відчим підглядав, коли я була у ванні. Я не можу спокійно спати. Матір не повірить. Перше тіння. Прикол. Вже третю добу одна вдома. Кайф. Сьогодні завжди. Один чувак із Тіндера попросив показати, вчора було що. Було багато алкоголю. Напилася. Тепер було 3 травня. Не знаю, що зі мною відбувається. Я думаю про неї без кінця. Мрію про її губи, очі, доторкнутися. Вчора показала їй своє місце дах. Це вот що про мене? День народження. Хочу здохнути. Ненавиджу цей день. А звідки в тебе це сьомокласниця? Я так не вижу.
Алло. Молчишь, дуешься, да? Молчи. Слушай, ну приходи домой уже, ну я волнуюсь, где ты? Я Кольку выгнала. Блин, я не знала, что он на такое способен, ну а ну прости меня. Ну, Анют, ну приходи домой, пожалуйста, ну, доченька, ну прости меня. Ну, возвращайся. Мне сон такой плохой приснился сегодня, будто не стало тебя. Ань, ну у меня ж кроме тебя никого нету больше. Ну прости, будем вдвоем жить. Мне никто не нужен, кроме тебя. Девочка моя, возвращайся, пожалуйста, домой. Прости, пожалуйста. Yeah.